Хороша новина для тих, хто у 11 років чекав того самого листа, але так його і не отримав. У світ магії потрапити все ще можна. Адже сам Хогвартс відкрив філію прямісінько у Дніпрі. Відвідала її журналістка відкритого Ксенія Симоненко. Тут панує атмосфера див та чудес, зіль та заклять. Можливо, нам навіть перепаде по чарці Фелікс Феліцис або хоча б вершкового пива. Здається, двері зачаровані, проте я знаю, що з цим робити. Алохамура! Олександра – затята фанатка Гаррі Поттера. Змалечку батьки водили її в кінотеатр на усі фільми. Мене почали водити на Гаррі Поттера ще десь років з 8. Ми ходили усією сім'єю. І після цього кожного року я передивлялась в всю стрічку друзів по 5 за рік. Вона виросла та любити цей чарівний всесвіт не перестала. І незабаром почуття це переросло у мету – відкрити власну кав'ярню в стилі Гаррі Поттера. Її коханий чоловік Єгор ідею підтримав, хоча Поттерманом не є та ніколи не був. Скажу відверто, я раніше питався дивитись дві частини. На третю я вже засипав. Зараз передивився так, заставив себе, подивився всі частини, щоб, може, якісь фішки знайти, щось підказати дружині. Робили ремонт та декорували приміщення власноруч. Чи не найскладнішим, зізнається подружжя, було розфарбовувати стелю та приклеювати свічки. Їх висить понад 200. На вході є арка, що як у першій частині, як переход з дірявого казана на Діагон, наче відкрита. Також тележка, що заїжджає в стіну. Такі от маленькі деталі, вони були дуже важливі для нас. Коли сюди заходять фанати, вони дуже кайфують від атмосфери, від цих всіх декорацій і найчастіше замовляють саме вершкове пиво. Цей напій ледве не найбільший секрет закладу. Рецепт схований за сімома замками. Проте, як виявилось, і це ненадійний захист. До нас приходило двоє дуже цікавих чоловіків, і, як виявилось, вони технологи. Та скуштували, випили це пиво та розповіли мені цей рецепт. Я був дуже здивований, але вони у яблочко потрапили. За недовгий час роботи заклад вже відвідали декілька тисяч відвідувачів. Подружжя з теплом згадує гостя, що переступив поріг у магічний світ вперше. Це була дівчина, вона зайшла, кайфанула, так відчинила так очі. Ну, це було дуже приємно дивитись на це. А коли вона ще в зал прийшла, та ми тут стояли, кайфували над її емоціями. Зала розділена на 4 кутка, стилізовані під факультети Хогвартса, де й вчились чарівники. Гості вільні обирати свій улюблений. Що мені дуже подобається Слізерин, цей факультет. Я щиро його обожнюю і вважаю, що він недооцінений. Мені дуже подобається Драко Малфой, тому що в мене є ще його паличка, вона з серцевини єдинорога. Древесина боярышник, вона 14 дюймів. Ольга постійна гостя кав'ярні. Вона віддана їй з самого відкриття. Я, по-моєму, в перший же день прийшла сюди, тому що я тут ще недалеко живу. Мені дуже подобалася атмосфера, коли я сюди зайшла. Чарівну атмосферу забезпечують не лише декорації та смачна їжа. В кав'ярні регулярно проводять вікторини на тематику Гаррі Поттера. Перший раунд, у ньому 15 питань. І розпочинаємо з першого питання. Хто став капітаном Гриффіндору з Квіддічу? В такі вечори клієнтів більш ніж вистачає. Працює на повний робочий день і сортувальний капелюх. Прямо зараз сортувальний капелюх прийме рішення, на який з 4 факультетів він мене розпреділить. Телеканал відкритий. Ксенія Семененко, Ілля Кононов, Open News, телеканал відкритий.